Це п'ятий канал Львів, і я Вікторія Сотник. Світ на карантині. Ми продовжуємо вас інформувати із тим, як живуть львів'яни, які опинилися за кордоном, власне, в цей період карантину. І сьогодні ми будемо мати прямий зв'язок із Німеччиною, з містом Дортмунд. Власне, Німеччина – одна із тих країн, яка вже послаблює карантинні заходи, хоча там от на сьогоднішній день вже за кількість заражених більше ніж 141 тисяча громадян Німеччини. Але все ж таки Німеччина тримає під контролем епідемію, наскільки заявляють, власне, у тамтешньому Міністерстві охорони здоров'я. І, власне, вирішили таким чином послабляти карантинні заходи. Як це відбувається? Сьогодні будемо говорити із Анастасією Завальною. Це львів'янка, яка мешкає наразі в Дортмунді, в Німеччині. Вітаю вас, Анастасія. А, доброго дня. Ну, наскільки я знаю, ви від початку карантину знаходитесь у Німеччині. От хотіла вас запитати, наскільки ви були вражені, як ви взагалі відреагували на те, що пандемія у світі і ви за кордоном? Які ваші були враження? Так, то було з самого початку, тобто я тут з початку лютого. От пандемія якби сталася в середині березня, це для мене був трошки шок. Всі родичі, близькі, батьки дуже переживають також, що я тут, а вони там. От навіть вийшло так, що в останні дні, якраз то була середина березня, от в мене було день народження і мусили приїхати обидва батьків, мама і тато, але то якраз було закриття українських кордонів, німецьких кордонів, і було вирішено, що приїде тільки мама. От, то було трошки дивно, що вже більшість закладів були закриті, менше людей якраз було. От, і якраз мама повернулася до України, на наступний день закрили всі авіаперельоти, всі кордони, що Україна, що Німеччина. Це тобто було трошки... фактично мама приїхала до вас, коли вже в Німеччині був карантин, так? То ще офіційно не було. Тобто в Україні якраз вводили захист, тобто закривалися кордони, але Німеччина вона ж трошки пізніше закрила всі свої кордони і почала вводити цю карантинну систему. Тобто, наприклад, в нас на підприємстві це було трошки пізніше, тобто через тиждень після мого дня народження, так 19 і 20 число березня якраз почалася ця вся пандемія коронавірус в Німеччині. Ну, ви спілкуєтесь з рідними, я думаю, з друзями, і маєте таку можливість порівняти, наскільки по-різному наші дві країни, власне, виходять з цієї ситуації і обмеження вводять. Які ви для себе знайшли відмінності у карантині в Україні та Німеччині? Ну, насправді тут не такий жорстокий карантин, як, наприклад, у Львові чи в Україні. Тобто тут спокійно можна виходити на вулицю, так, не можна не можна зустрічатися з багатьма людьми, але, наприклад, вдвох ви спокійно можете пройтися вулицями. От це я завжди, коли з друзями зустрічаюся по скайпу, завжди жартую. Вирішила вийти в парк, пройтися, подихати свіжим повітрям, так вийшло пів Дортмунда також подихати свіжим повітрям. Це дійсно так, тут якби все трошки простіше, так люди тримаються дистанції, всі частково ходять в масках також, але такого жорстокого, як, наприклад, в Україні, що не можна виходити, має бути для цього причина, такого немає. Тобто спокійно... документи не перевіряють і песик не потрібен для прогулянок? Ні. Тобто ти спокійно можеш вийти в магазин, от, зробити свої закупи. Так, тут така ж діє, такий же захист діє, як і в Україні. Тобто в магазинах мусиш дотримуватись дистанцію 1,5 метра. От, обов'язково, особливо зараз, ввели, що ти мусиш взяти візочок. Вони всі обробляються після кожного доторкання іншої людини, але ти мусиш обов'язково з тим візочком ходити. І так же, як, наприклад, в Україні є великі черги перед супермаркетами, де ти повинен чекати, от, щоб зайти, щоб не було так багато людей в супермаркеті. Чи є дефіцит продуктів, можливо, ліків? Є таке? Спостерігали?
Дефіцит ліків, на жаль, не знаю, бо не працюю і не стикалася сильно з системою охорони здоров'я. От стосовно масок і рукавиць, то як десь було десь початок квітня, заходила в аптеку, то на той момент не було. Це якраз була епідемія, фактично, і тоді не було цього. Стосовно продуктів, то як в принципі, як і в більшості країн, тут не вистачає дезінфекторів, тобто вони розкуповуються одразу. От дуже було здивовані, що німці, що наші, це туалетний папір, що він скуповується з такою неймовірною швидкістю, що не встигають на полиці назад ставити, і також не було макаронів. Тобто я зараз також в супермаркетах не сильно бачу от ні папір, ні макарони, але зараз всюди стоять вивіски не більше 2 пакетів засобів дезінфекції, паперу, макаронів, тобто мило, також тільки в 2 екземплярах і не більше. Тобто такі обмеження невеличкі є. Тобто діють обмеження. Як німці реагують на такі обмеження, на карантин? Чи дотримуються вони? Наскільки вони дослухаються до рекомендацій влади? Чи є порушників багато? Не багато порушників, хоча вчора я дуже сильно здивувалася. Це ж перший день вчора був, як відкрили магазини, які мають до 800 метрів квадратних. От, то я дуже здивувалася, бо було дуже багато людей на вулиці, тобто набагато більше, ніж, наприклад, минулого тижня. Це дійсно так з тим полегшенням правил, то видно, але все рівно дотримається. Тобто частково йдуть в масках, гуляють в основному по двоє. Так, є багато, які гуляють тепер. Вчора дуже здивувалася, багато груп було людей. Хоча їздить постійно поліція, контролює цей процес, тобто постійно видно патрульну машину. От, і патрульні машини, які контролюють цей процес, і якщо бачать велике скупчення людей, то вони якби просять не створювати ці групи і розходитися по домам. Все ж таки самоізоляція все ж таки існує. Ну, тобто ви помітили, що все-таки втомилися люди вже від карантину? Втомилися. Як у вас проходив Великдень? Чи були служби в церквах, чи були обмеження, власне? В церквах тут надалі заборонено заходити, тобто вони були суто онлайн. Тобто далі навіть з цим полегшенням, тобто з 20-го числа, це от Меркель разом з прем'єр-міністрами федеральних земель, з урядом вирішили трошки полегшити. Одне з видів це було якраз відкриття магазинів до 800 метрів квадратних. І також вони хочуть вести оце от школи з 3 квітня. Травня, перепрошую, так, травня. Але в цей, наприклад, список не входять церква. Тобто церква все ще закриті. А чи були порушення в церквах? Чи по новинах були такі факти, що священнослужителі не дотримувалися вимог карантинних? Чесно кажучи, не зустрічала таке в новинах. Тобто в мене йдуть періодичні сповіщення стосовно різних ситуацій коронавірусу в Німеччині, але такого, щоб з церквами пов'язане, це ні. Як виходять із ситуації батьки, якщо ви маєте таку інформацію, коли в них закриті дитячі садочки, школи, хто перебуває з дітьми? Як йдуть на зустріч, можливо, на підприємствах? Як держава допомагає? Я знаю точно, що держава допомагає сім'ям, в яких батьки працюють в держустановах, таких як поліція, лікарні, тобто вони організовують ці от необхідні групи, садки для дітей. Тобто є садки, так? Не знаю, чи садки, але групи, які доглядають за цими дітьми, вони існують. Тобто, принаймні, я так читала в новинах,
вони посвідчували про те, що вони допомагають державнослужбовцям, які захищають нас під час цієї пандемії. От стосовно тих, які працюють на таких підприємствах, тобто в більшості підприємств існує все ж таки оця ситуація, як в мене на підприємстві: один день ти вдома, один день на роботі. Тому це трошки полегшує для батьків оцю вся ситуація з закриттям школ та дитячих садків. Тобто, наприклад, в мене співробітники, вони також мають дітей. Тобто, один день дружина на роботі, один день чоловік на роботі. От, тому з цим простіше, бо є, наприклад, підприємства, які взагалі закрилися. Тобто, машинобудівництво, я знаю пару заводів, які закрилися і будуть відкриватися тільки от з 3 травня. От. Чи людям виплачують заробітну плату в підприємствах, які закрилися? І чи у вас змінилася заробітна плата на час карантину, коли ви один день працюєте, один день працюєте вдома? В мене не змінилося, тобто на моєму підприємстві не змінилося, адже всі ці завдання, які я виконувала, в принципі, на роботі, зараз виконую вдома. Тобто це не змінився робочий день, просто змінилося місце розташування, можна сказати так. Я працюю в маркетингу, тобто це більшість все ж таки в онлайні йде, тобто з цим проблем немає. Єдине, це трошки проблеми своїм таким, от вдома працювати набагато складніше, ніж на роботі. Тобто, наприклад, мені німці розказують, є таке, що складно працювати вдома, а є таким, що все рівно, бо в них, наприклад, кабінети, облаштоване місце для роботи, і вони не відчувають, чи вони вдома, чи вони, наприклад, на роботі. Тобто для них це простіше. А тим, в кого там, наприклад, немає такого місця, і ті, які працюють наприклад, кухонному столі, то трошки складно з цим створенням того робочого настрою. Але всі виходять з цієї ситуації і все ж таки далі працюють, як можуть. Тобто влаштовується дуже багато відеоконференцій між працівниками постійні, і робота далі йде. А чи ті підприємства, які закрились на час карантину, чи вони виплачують заробітну плату працівникам, чи держава допомагає компенсувати? Я чула, що держава допомагає і разом з податковою системою, разом з кредитами. Тобто держава підтримує, як може, підприємства. Вчора, наприклад, я читала про те, що не всім підприємствам, звичайно, будуть виплачувати. Тобто це вже буде розглядати комісія по цих справах, яка компанія потребує, яка ні, в які засоби були. Тобто, і я думаю, робітникам цих компаній також виплачувалась, мабуть, не повна заробітна плата, а часткова. Тобто Німеччина не залишає своїх працівників в скрутній ситуації, тобто все рівно йде велика підтримка. Я знаю, що ви на практиці перебуваєте, на робочій практиці в Німеччині. Коли ви маєте повертатись назад в Україну, і чи чули якусь інформацію, коли все-таки відкриють кордони? І чи є зараз можливість у вас повернутись? Стосовно відкриття кордонів, чесно кажучи, не чула, причому ні зі сторони України, ні зі сторони Німеччини. От цю інформацію не володію, але так мушу от якраз скоро повертатися до України, і це трошки складний шлях насправді. От, тобто, що наша держава, що Німеччина перебувають у переговорах, як краще це зробити. Тобто, наприклад, наша держава звернулася до німецького уряду з нотою про те, що українці, які перебувають в Німеччині, в яких закінчується, наприклад, віза або безвіз, їм якби дали би доступ без штрафу далі перебувати до того моменту, як вони зможуть повернутися. Тобто є така угода між двома державами про те, що якщо от в такій скрутній ситуації українці перебувають, тобто можуть залишатися от на офіційних обставинах, але мусимо звернутися до
місцевих органів до імміграційної служби зі зверненням про те, що я тут залишаюся, не маю змоги повернутися. Дайте, будь ласка, такий є ерляубніс, дозвіл на далі перебування тут. От були на в кінці березня були перельоти з Німеччини, тобто там 4 чи 5 чи 6 літаків летіли, і всі, хто повинен був повернутися, хотів повернутися до України, вони вже повернулися. Зараз в Фейсбуці створені багато, ну принаймні в моєму регіоні, в Нордвестфалії, створена консульством Дюссельдорф, консульством України в Дюссельдорфі, створена спеціальна група, де українці, які знаходяться в цьому регіоні, між собою спілкуються і думають, як краще повернутися до України, можливі варіанти. Тобто є, наприклад, організовують різні автобуси між собою, які їдуть через... Є один шлях автомобільний – це через Австрію і через Угорщину. Тобто організовуються навіть такі групи людей, які мусять повернутися. Або інший варіант – на офіційному сайті українського посольства в Німеччині було оголошено про те, що можна також повернутися через Білорусь, через Мінськ. Тобто ще такий шлях повернення до України. Ну, а як проходять люди обсервацію, які в'їжджають у Німеччину зараз? Чи є обов'язкові заходи якісь? Чесно кажучи, не знаю. Принаймні читала про те, що 2 тижні має бути самоізоляція. Чи хтось перевіряє? В Україні є програма спеціальна, згідно з якою, власне, відстежують дані, геолокацію людини, яка повертається за кордону. Чи в Німеччині є такі? Чесно кажучи, не стикалася з цим, бо уряд просить людей, які проживають в Німеччині, не виїжджати з Німеччини, тобто не подорожувати між собою, тобто бажано залишатися вдома навіть на Пасху. Ангела Меркель, прем'єр-міністр Німеччини, оголосила про те, що утримуйтесь, будь ласка, від візитів до родичів, бо це не дуже безпечно. Тобто вони не забороняють, але при тому дуже рекомендують про те, щоб не їздити між федеральними землями до родичів. А стосовно як за кордону вертаються, не знаю, бо всі знайомі, які тут, вони залишаються в Німеччині. Єдине знаю, що, наприклад, з Німеччини не виїжджають, тобто багато рейсів відмінено, тобто всі навіть заплановані відпустки, на жаль, відмінені, і всі люди сидять вдома. В Німеччині діє медична система страхування, система медичного страхування. От як ви в цій ситуації? Ви теж сплачуєте якийсь відсоток за медичне страхування від свого заробітку? Як бути вам, якщо вам знадобиться, власне, в Німеччині медична допомога? Ви знаєте, що робити, як буду дбати про вас, власне? Так, стикнулася з такою ситуацією, були проблеми якраз з очами, трошки, але все обійшлося. Стосовно податків, чесно кажучи, не знаю. Знаю, що з моєї зарплати податки списують, я думаю, також і на медицину. Але в мене також є наша туристична страховка. Так, по ній прийшлося зв'язуватися зі страховою компанією, яка вже на той зрозуміла, яка ситуація в мене, яка проблема, і шукала для мене спеціального лікаря. На жаль, то було в п'ятницю, то трошки мені повідомили про те, що лікарі працюють буквально 2, 3, 4, 5 годин приватні, і до них попасти дуже складно. Тому для українців, ну принаймні в моїй ситуації, то трошки складновато було з робітниками медицинської системи зв'язатися. Але є така штука, як можна подзвонити, розказати про свою проблему. Якщо все погано, то вже направлять до спеціаліста за прийомом. В держклініку, наприклад, я знаю, що попасти просто так не можна. Це має бути
Це має бути якась дуже сильна причина для того, щоб вас лікар там не необхідність, щоб лікар вас там подивився. Просто так прийти, як в поліклініку, і сказати, в мене там болить живіт чи ще щось, зараз, на жаль, неможливо. Тобто закриті ті всі шляхи. От. На вашу думку, чому так вдалося все-таки Німеччині стабілізувати ситуацію і от послабити карантинні міри? Ну, за вашими спостереженнями, що німці робили правильно? Можливо, що можна нам запозичити в підходах цієї країни в Україні? Ну, для початку це от було офіційне звернення, дуже здивувалися всі німці, та, в принципі, і наші, Ангели Меркель, вона вперше фактично зв'язалася з народом напряму і сказала, я вас підтримую, пояснила, яка ситуація коронавірусу, це було якраз на початку пандемії, пояснила, що потрібно для цього робити, що потрібна самоізоляція, що менше спілкуватися з людьми. Тобто було це от підтримка від уряду і дуже багато рекомендацій про те, що залишайтеся вдома, не спілкуйтесь з людьми, ну, спілкуйтеся тільки так в онлайні. От навіть недавно дуже здивувалася в програмі TikTok зустріла одну із група, називається НРВ поліція, тобто поліція цього району, в який я проживаю, вони знімають всякі різні відео про те, як треба самоізолюватися, тобто смішне відео про те, що треба мити руки, дезінфекторами користуватися. Тобто вони тобто навіть використовують такому всі канали, щоб поінформувати населення. Всі канали, ну що ж, так. Дякую вам. Бажаю вам в першу чергу здоров'я. Тримайтеся, чекаємо вас назад в Україну. Приїжджайте. Отже, це була Анастасія Завальна, львів'янка, яка зараз працює у Німеччині. Власне, від початку карантину вона знаходиться там і ділилася з нами власне враженнями, як Німеччина дотримується карантину, які засоби захисту пропонують населенню. І ми бачимо зараз, що Німеччина дійсно взяла під контроль ситуацію і вже послаблюється карантин фактично від вчора. Стежимо за тим, що відбувається, інформуємо вас. Це Вікторія Сотник, 5 канал Львів. Побачимось.